бустерний укол. У Сполучених Штатах віднині вводитимуть третю дозу вакцини проти COVID-19. Наскільки це безпечно? Чи допоможе таке рішення подолати недугу? І чи візьме Україна на озброєння цю практику? Безпечна доставка. Купити продукти, придбати ліки, сходити замість вас до крамниці, можливо, для тих, хто не має COVID-сертифіката. Скільки коштує така послуга і як нею скористатися? Зелена енергетика у тренді. Як заощадити на бензині і не платити за світло втридорога, та ще й подбати про довкілля. Розкажемо за декілька хвилин. Тиждень українського мистецтва в Бельгії. Як та чим десятки українських художників вражають європейців? І чи багато людей цікавляться українським сучасним мистецтвом? Дізнаєтесь у подробицях. «20-та в Україні» – це подробиці на «Інтері» у студії Юрій Бібік. Добрий вечір. Нові червоні. Ще дві області України перейдуть у жорстку карантинну зону. Так вирішили під час засідання Держкомісії з надзвичайних ситуацій. Рівненська та Миколаївська області почервоніють із вівторка. 26 жовтня відтоді почнуть діяти найжорсткіші ковідні обмеження. Нині червоними залишаються 7 областей. Це Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Одеська, Сумська, Херсонська та Чернігівська. 290 тисяч – це новий рекорд щеплень проти коронавірусу за добу. Такі дані Міністерства охорони здоров'я. Понад 200 тисяч людей отримали першу дозу і майже 90 тисяч повністю вакциновані. Загалом щеплення зробили близько 9 мільйонів українців, із них майже 7 мільйонів двома дозами. У МОЗ відзначають, останнім часом вдалося істотно прискорити темпи вакцинації. Нарощує темпи й епідемія. За останню добу більш ніж 23 тисячі нових заражень. Серед них майже 2 тисячі дітей і 500 медичних працівників. За добу одужали понад 8 тисяч осіб, більш як 5 тисяч пацієнтів госпіталізували, 483 українці померли. Третє щеплення. У Сполучених Штатах Америки влада дала добро на масове використання так званих бустерних, тобто додаткових доз вакцин усіх трьох найбільших американських виробників. Ба більше, запровадила нові правила ревакцинації. Зокрема, дозволила змішувати препарати. Кому, на думку лікарів, потрібен іще один укол? І чи буде він обов'язковим? Дмитро Анопченко розкаже усі новації. Ревакцинація – це слово зараз дуже часто лунає в американських новинах, і зрозуміло чому. Якщо раніше про необхідність третьої дози говорили лише для тих, хто має низький імунітет, то зараз лікарі наполегливо рекомендують зробити це додаткове щеплення всім тим, чия робота пов'язана із контактами з величезною кількістю людей. Тобто і самим медикам, і вчителям, і навіть журналістам – це десятки мільйонів американців. За новими правилами, щонайменше через 6 місяців після повної вакцинації вже можна робити третій укол. Причому дозволили це і людям із головної категорії ризику, тим, кому за 65, і тим, кому від 18 років, якщо, приміром, їхня робота має високий ризик зараження. А препарат від Джонсона і Джонсона взагалі дозволили колоти вже через 2 місяці після другої дози. Тож у пунктах вакцинації знову черги. Зараз, коли лютує Дельта, більшість тих, хто заражається коронавірусом, це не вакциновані. А ті, хто щепилися, якщо і хворіють, то легко. Тож бустерна доза захистить ще більше. А ще медики офіційно дали дозвіл суміщати вакцини. Наприклад, зробити третій укол Пфайзером, якщо перші два були Модерною. Більше того, радять це робити, бо свіжі дослідження показали, такий мікс ще більше підсилює імунітет. Зараз, коли нарешті дали дозвіл на бустерну дозу, ми насамперед зможемо допомогти пацієнтам зі слабким імунітетом. Тим, хто проходить хіміотерапію або чекає на трансплантацію. Медики кажуть, бустерний укол не дає якихось несподіваних наслідків. Очікувати треба приблизно того ж, що було і після другої дози. За статистикою, більшість вакцинованих скаржилися на дискомфорт у місці ін'єкції, головний біль, слабкість та й усе. Хоча даних, звісно ж, поки що мало, але ентузіазм у пацієнтів наразі великий. Це таке полегшення. Після другої дози наче попустило. Далі трішки Дельта розхвилювала, а ця третя ще більше захистить. От би всім її отримати. Але не всі, звісно ж, у захваті. У соцмережах шквал дописів. Бо вакцинація, про яку спершу казали як про добровільну, тепер стає обов'язковою. Без довідки в багатьох штатах вже і в ресторан не зайдеш, і з роботи звільнять. Мовляв, і третій укол швидко може стати таким же неодмінним.
Станом на зараз 188 мільйонів американців вже зробили два щеплення. Здається, величезна цифра, але насправді це всього 57% населення країни. І третя доза ще більше. Розділить тих, хто живе у США, на людей, які довіряють лікарям, які готові зробити що третє, що четверте щеплення, якщо скажуть, що воно потрібне, і тих, хто всіляко уникає вакцинації. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Сертифікований кур'єр. Через жорсткі карантинні обмеження в Україні набуває популярності новий вид послуг. Люди із сертифікатами вакцинації пропонують зробити необхідні закупи у будь-якому магазині замість вас. Ціна питання залежить від міста проживання. У середньому така кур'єрська доставка коштуватиме 100 гривень. В інтернеті і на дошках безкоштовних оголошень дедалі більше з'являється таких пропозицій. Що замовляють і чи є насправді попит на такі послуги, дізнавалась Олена Мендалюк. Із 21 жовтня в Дніпрі, власне, як і в багатьох інших регіонах червоної карантинної зони, діють жорсткі обмеження. Зокрема, без ковід-сертифіката вас не пустять у магазин. Тож жителям міста нічого не залишається, як зазирати у вітрини. Ми нікуди тепер не виходимо, не заходимо. Не вдалося. Іменно по цій причині ми не посещаємо. Ми чекаємо, поки це все завершиться. Це вже от тут. Надоело крайне. Ограничить на 80% везде. В транспорті тяжело доїхати на роботу, вообще куда-то сложно очень доїхати. В магазин никуда не зайдеш. Очень плохо. Ограничивает во всем. Та дніпряни своїх у біді не залишають. Із першого ж дня жорсткого карантину в інтернеті на сайтах безплатних оголошень з'явилися пропозиції. Зроблю закупки за вас. Сертифіковані містяни пропонують сходити замість вас у будь-який магазин і придбати все необхідне. Послуга коштуватиме 100 гривень. Ми вирішили перевірити, чи не жарт це. Телефонуємо за номером, зазначеним в оголошенні, із проханням купити товари в будівельному магазині. Ми там зустрічаємося, ви говорите список покупок, даєте мені там або карту, або гроші. От, я скупляюсь, це вам виношу, да, там, я ж не знаю, які у вас там матеріали. І, в принципі, все. Ви мені оплачуєте. От тільки поки що така послуга популярності немає, зізнаються кур'єри, воно і не дивно. Бо жорсткі обмеження, як і більшість правил, наших людей не стримують. Ну от я пройшов спокійно, без всякого сертифікату. Що таке тест, або там сертифікат на цей тест? Во-первых, скільки вони там, 350 гривень, да, стоїть? 350 гривень. Так це треба робити у кожній там 5 днів, або скільки? Чи справді все доступно, питаємо і у кур'єрів. Андрій від самого ранку вже виконав 3 замовлення із доставкою їжі. І у жодному із закладів у нього сертифікат не вимагали, хоча він у чоловіка і є. Без змінень. Да, ну, нігде не перевіряли ще. Роботи стало, може бути, більше, але не особо. Люди як ходили, так і ходять. У тому, що правила існують лише на папері, ми пересвідчилися особисто. Йдемо на перевірку в один із торговельних центрів. Із 5 магазинів нас не пустили лише в один. А у вас для оплати нужен сертифікат? Ну, поки що кожен вроді як немає. Скажіть, на оплату сертифікат нужен? Ні. Простите, а купити ж можна, да, без сертифікату? Да, конечно. Без сертифікату пускаємо. Ні. Порушників карантинних правил поліція лякає штрафами і чималими. Фінансове покарання може сягати 34 тисяч гривень. Олена Мадрюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпро. Зростання економіки України під загрозою. Високі ціни на енергоносії та ускладнення епідемічної ситуації зумовили погіршення прогнозу НБУ щодо зростання ВВП у 2021 році. Також через логістичні перешкоди у світі обмежуватимуть випуск української промисловості. Це стримуватиме темпи відновлення економіки і наступного року. Тоді очікується зростання ВВП на рівні 3,8 замість прогнозованих 4. Про це стало відомо на прес-брифінгу щодо рішення правління НБУ з монетарної політики. Ми, на жаль, матимемо серйозні проблеми з виплатою пенсій, з виплатою зарплат, соціальної допомоги. Ми не матимемо грошей у бюджеті для того, щоб утримувати армію, для того, щоб утримувати соціалку, для того, щоб підтримувати наші регіони. Перше, що потрібно вже сьогодні, не завтра, а сьогодні робити, це розпускати парламент, обирати новий, формувати новий уряд, новий план, нову програму, новий курс. І, звичайно, робити все для того, щоб ми забезпечили країну новою змістовною економічною політикою.
Бензин за 33, дизельне пальне на гривню дешевше. Це максимальні ціни на паливо, які можуть чекати українців. Мінекономіки оприлюднило нові розрахунки, від яких АЗС можуть встановлювати свою націнку. Літр дизельного пального стартує від 25 гривень, бензину – від 28. А з огляду на кабмінівську постанову про максимальну націнку, вартість літра бензину та дизеля не має перевищувати 33 і 32 гривні відповідно. А от у чому причина зростання цін, розбиралися мої колеги. Киянка Таміла приїхала заправити повний бак своєї малолітражки. Від стрибка цін ще не панікує, але вже непокоїться. Звичайно, що тривожить. Все-таки на кожній літрі це одна гривня і вже виходить якась велика сума. Звичайно, що тривожить. Ну, але поки що так. Киянин Андрій від здорожчання теж не в захваті, хоча каже, причини цілком зрозумілі. Є оподаткування, там є якісь ринкові фактори, тобто, ну, я не експерт. Ясно, ну, зрозуміло, що воно засмучує, коли росте, але, ну, на то можуть бути там свої причини. Ціни на паливо знову істотно підстрибнули цього тижня, однак менше авто не стає на автозаправних станціях. Досі для українців це засіб пересування, а не розкіш. А особливо після запровадження обмежень на користування громадським транспортом, заправити власну автівку тепер дорожче, щонайменше на 40 копійок на кожному літрі. Головна ж причина – стрибок світових цін на усі енергоресурси – від нафти і газу до вугілля і мазуту. У світі сьогодні відбувається ні що інше, як справжня енергетична криза. Саме так її називають глядачі світового ринку. Природний газ, ціни на нього сягнули просто якихось фантастичних рівнів. Тобто це до 2000 доларів за 1000 кубів. У страшному сні такого ніколи не можна було уявити. Основні марки нафти на світових біржах уже давно перевищили відмітку 80 доларів за барель. Це спричинило зростання цін на бензин, зокрема в Європі. Вартість газу на нідерландській біржі TTF взагалі б'є небачені рекорди. Звідси ефект доміно. Газ дорогий, газу нет, всі побіжали на нефть. Нефть теж подорожала. Нефть за собою потягнула нефтепродукти і так далі, і так далі, і так далі. І вийшло, що із-за там дефіциту вугля в Китаї в Україні виросте платіжка на тепло. От така глобальна економіка. Дивлячись, як себе веде зовнішній ринок і ті виклики, що нас очікують в зв'язку з цією світовою пандемією, я б сказав би так, я поки що підстав для пониження ціни не бачу. Вартість зрідженого газу на українських АЗС теж може збільшитися. Уже наступного тижня на цінниках цифри зміняться приблизно на 40-50 копійок. Проте катастрофічною ситуацію на ринку аналітики і оператори не вважають. Кажуть, найближчі півроку можливе зниження цін на енергоресурси. Геннадій Вівданко, Володимир Самченко. Подробиці. Телеканал «Інтер». Електромобілі, сонячні батареї та вітряки. Через різке зростання цін на енергоносії та пальне німці шукають шляхи заощадження. Хто виграє від подорожчання бензину та газу? І як держава підтримує охочих пересісти на екологічні автівки та перейти на відновлювані джерела енергії? Тетяна Логунова розкаже. Вольфганг Губер – один із тих, кого тішать рекордні ціни на німецьких заправках. Що дорожче пальне, то більше в нього клієнтів. Пан Губер продає і здає в лізинг електромобілі, які не заправляють, а заряджають. Так, я радію. Я вже давно помітив зв'язок між зростанням цін на пальне і кількістю охочих пересісти на електромобілі. Але, звісно, мені шкода тих, хто їздить на бензині і дизелі. Може їм порадити зменшувати швидкість, так можна трохи заощадити. Ціни на бензин і дизель нині і справді рекордні. Водії скаржаться і шукають альтернативи. Якщо так буде і надалі, я просто продам машину. Я не можу вплинути на ціни, можу тільки скаржитися. А що робити? Їздити залізницею? Не вихід, квитки теж дорогі. Саме таких водіїв нині переконують поміняти бензин і дизель на екологічні автівки. Держава пропонує водіям субсидії до 5000 євро. А експерти запевняють, навіть за умови підвищення цін на електроенергію, зарядити машину вдвічі дешевше, аніж заправити. Навіть якщо у вас дорогий постачальник і ви платите 50 центів за кіловат-годину, то щоб зарядити машину і проїхати 100 кілометрів, ви витратите близько 7 євро.
Заощадити на електроенергії, а заразом і подбати про довкілля німцям пропонують і фірми, що займаються установкою сонячних модулей. Через зростання цін на енергоносії у них теж побільшало клієнтів. Подорожчання енергоносіїв нам тільки на користь. Дуже багато замовлень. Але водночас ми чекаємо і підтримки від держави. Адже тільки разом ми зможемо досягти переходу на відновлювальну енергію. І від цього виграють усі. Наразі сонячні батареї забезпечують електроенергією майже 10 мільйонів німецьких домогосподарств. У планах подвоїти цю цифру, щоб компенсувати заплановану відмову від вугільної атомної енергетики. Перехід на відновлювальні джерела енергії нині обговорюють і партії, які формують нову німецьку урядову коаліцію. Вони вже домовилися виділити 2% земель країни під вітряні парки. І вирішили зобов'язати усі компанії, які зводять комерційні будівлі, встановлювати на дахах сонячні батареї. А от власників приватних житлових будинків поки що заохочуватимуть до переходу на енергію сонця. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, подробиці, Німецьке бюро телеканалу Інтер. Українські військові отримали третю партію додаткової безпекової допомоги від США з протитанковими ракетними комплексами «Джевелін». Це високоточна зброя, яку ще називають «убивцею танків». Пакет безпекової допомоги містить також медичне устаткування, засоби радіолокаційної боротьби та боєприпаси під калібри НАТО. Загальна вартість допомоги – 60 мільйонів доларів. Її передадуть нашим військовим, у тому числі підрозділам операції об'єднаних сил на Донбасі. Сьогодні ми отримали чергову партію протитанкових ракетних комплексів «Джевелін» і боєприпаси до них. Також ми сьогодні отримали відповідну партію боєприпасів. Це вже до тої зброї, яка в нас є в Збройних силах під натовський калібр. Озброєння буде сьогодні ж переміщене до баз складів арсеналів, де воно буде обліковане відповідним чином і передане військовослужбовцям, які будуть спеціально навчені для його використання. Сполучені Штати Америки допомагають Україні в розбудові Збройних сил, що включає матеріально-технічну допомогу і тренінги від тактичного до стратегічного рівнів. Ми хочемо бачити Україну на шляху до НАТО мирною та вільною країною. День на фронті, двоє наших поранені. Ворог тричі порушив режим тиші. Бив навіть із забороненою Мінськом зброї. Поблизу Новозванівки вогонь вели із мінометів. У напрямку Новогригорівки ворожі війська гатили з протитанкового ракетного комплексу, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Наші захисники били у відповідь, аби примусити ворога до тиші. Алеку Болдвіну сказали, що пістолет не заряджений, а на знімальному майданчику, де напередодні сталася трагедія, вже були інциденти зі зброєю, а персонал скаржився на проблеми із безпекою та гонорарами. Преса довідалася нові подробиці резонансного інциденту, коли голівудський актор випадково застрелив операторку та поранив режисера. Реквізитну зброю підготував спеціаліст, а Болдвіну її передав помічник режисера. Сам актор заявив, що невимовно шокований тим, що сталося. Він співпрацює зі слідством, поки що жодних звинувачень у справі не висунули. Поліція продовжує розслідування. Тим часом колеги висловлюють співчуття рідним загиблої операторки українського походження Галини Гатчинс. У неї у Лос-Анджелесі залишився чоловік та маленький син. Батьки українки готують документи для поїздки до Сполучених Штатів Америки. Міхайлу Саакашвілі, який вже 23 дні голодує у грузинській тюрмі, зробили переливання крові. За словами його особистого лікаря, медичну маніпуляцію провели через погані показники аналізу крові. Нині ж стан політика стабілізувався, однак медик наполягає на ушпиталенні свого пацієнта до цивільної лікарні. Колишнього президента Грузії заарештували 1 жовтня. Він прибув на батьківщину підтримати свою політсилу на місцевих виборах. У Грузії політика засудили до 6 років в'язниці за побиття депутата та зловживання владою. Передати його Україні грузинська влада обіцяє лише після відбуття повного терміну ув'язнення. Велика Британія хоче стати взірцем боротьби з кліматичними змінами. Прем'єр Джонсон оголосив амбітний план переходу на зелену енергію. Вже до 2050 року країна скоротить викиди шкідливих парникових газів до нуля, і Лондон закликає інші держави наслідувати їхній приклад. Які зміни заплановані і чому саме зараз, розповість наша Світлана Чернецька.
У Британії готують зелену революцію. Країна збирається побороти залежність від викопного палива та звести до нуля викиди вуглецю в атмосферу. Час для оголошення обрано не випадково. Наприкінці місяця в Шотландії розпочнеться глобальний кліматичний саміт ООН. І британський прем'єр має намір переконати інших світових лідерів наслідувати приклад його країни в боротьбі з кліматичними змінами. Цей амбітний план означає чимало змін для британців. Їм потрібно буде пристосовуватися до нових умов – пересування, опалювання будинків та споживання електроенергії. Один із ключових пунктів урядового проєкту – перехід на електромобілі. Це, зокрема, означає розширення мережі електрозаправок. Ми хочемо підтримувати технології з прямого поглинання вуглецю з повітря, довготривалих акумуляторів, чистого пального для польотів та зеленого водню. Я вважаю, що всі вони наразі недофінансовані порівняно з іншими. Британців активно заохочуватимуть долучатися до зеленої ініціативи. Зокрема, наступного року розпочнеться перехід на енергоефективні системи опалення. Влада доплачуватиме домовласникам чималі гроші за відмову від газових котлів та встановлення низьковуглецевих теплових насосів. Суми заохочення сягатимуть 5 000 фунтів, це 180 тисяч гривень. Британія сподівається повністю перейти на чисту електроенергію вже за 14 років. Ми раніше повідомляли про те, що до 2040 року завершимо продаж усіх машин, які виробляють вуглець, а до 2030-го припинимо продавати нові авто на бензині та дизелі. Ми окреслили кроки, як знизити вартість ключових технологій – від електрокарів до теплових насосів. Так само, як ми це зробили із морськими вітряками. І зараз ми лідируємо у світі з виготовлення вітряної електроенергії. Кліматичні ініціативи Лондона обговорюватимуть на саміті ООН у Глазго. Науковці вважають його останнім шансом зупинити глобальне потепління та перегрівання планети. Наразі світ тепліший на 1,1 градуса, і наслідки вже насторожують. Кожна десята градуса має велике значення. За 1,5 700 мільйонів людей опиняться в зоні ризику надзвичайної спеки. За 2 градусів це буде вже 2 мільярди. Якщо температура зростатиме і надалі, ми наближатимемося до кінця під назвою «кліматична катастрофа». Уже за 2 тижні в Шотландії чекають 20 тисяч гостей. Це дипломати, екоактивісти та глави держав, зокрема президент США та королева Великої Британії. Від країн-учасниць чекають зобов'язань скоротити шкідливі викиди якомога швидше та допомогти біднішим державам зробити те саме. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». Рибне переселення. Традиційно восени починається зариблення водойм. Робляться не лише, щоб задовольнити продовольчі потреби, а й задля екологічної безпеки. Питання злободенне для столичного Дніпра. Туди сьогодні випустили 2 тонни прісноводних. Усе бачила наша Ірина Розова. Ловися рибка велика та маленька. На узбережжі Дніпра сьогодні не проштовхнутися. В розпалі осіннє зариблення. Не лише подивитися, а й долучитися до рибного переселення прийшли дітлахи і досвідчені рибалки. Приїхав подивитися, як зариблюються водойми нашого Дніпра, славного Славутича. Сам ловлю рибу і хочу, щоб більше отримати задоволення від ловлі, щоб більше було риби в наших водоймах. В цьому році були мор риби, дуже риби багато померло і треба якось це компенсувати. А компенсація – 2000 кілограмів риби. Її привезли у спеціальному бортовому рибовозі з Черкащини. Це короб, товстолоб, амур і щука. Для очищення, для того, щоб наше Дніпро було більш чистіше, очистити від зарослів і для очищення від синьо-зелених водоростей. Ці самі водорості вже давно стали справжньою екологічною проблемою Дніпра. Є для цього причина. Тому що в Україні більшість мешканців користуються фосфатними мийними засобами. Залишки потрапляють в річку. І тільки блисне сонце навесні, тепла вода, добрива, в якості яких виступають ці залишки фосфатних мийних засобів,
призводять до зростання водоростей. Цвіте річка через промислові відходи та нескінченну забудову заплави, каже Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги. І додає, на сьогодні в Дніпрі чи не вся таблиця хімічних елементів. Тож очистити водойму допоможуть білий амур і товстолоб. Їх у народі ще називають річковими коровами. Товстолоб їсть багато водоростей і плаває з граями. Амур полюбляє очерет та водяну капусту. Ми будемо зараз випускати і товстолобики, і білий амур. Товстолобики, так. Заробляє Дніпро коштом благодійників. Уже восьмий рік поспіль. Двічі навесні та восени. І щоразу на радість не лише дітлахам та екологам, а й чиновникам. Вони всіляко допомагають у цій справі. Кажуть, якщо поцілувати рибу, вона реально виконує бажання. Тому повторюємо цю традицію. Як то кажуть, хай кажуть про мене, що загодно, лише прізвище правильно називали. Обирають для зариблення таку рибу, щоб не конкурувала між собою у виборі харчів. Тож, окрім травоядних, на екологічну місію відправили й хижаків. Ось вам щука. В середньому по 500 грам, близько 1000 екземплярів. Ми зараз її швиденько випускаємо. В наступному році або через рік, дай Боже, щоб вона віднеростилася і поповнила потомство. Щука у ставку для того, щоб карась не дрімав. А ми для того рибоохоронний патруль, щоб браконьєри не дрімали. Випускаємо. Ірина Розова, Максим Чеблін. Подробиці телеканал Інтер. У Колумбії на волю випустили півсотні черепах. Кожна з них у минулому стала жертвою контрабандистів. Відтоді вони пройшли лікування, реабілітацію і врешті повернулися у дику природу. Цей проект заснували працівники заповідника неподалік від міста Медельїн. Кажуть, із місцевих річок і боліт виловлюють тисячі плазунів, а потім їх перевозять до великих населених пунктів на продаж. Більші черепах потрапляють до зоомагазинів, решта у ресторани як м'ясний делікатес. Багато особин, які до нас потрапляють, уже ніколи не повернуться у дику природу. Із ними погано поводилися, вони травмовані. Наприклад, мають дірки у панцирі, просвердлені попереднім власником, щоб закріпити повідець. Деяким бракує однієї чи більше кінцівок, і вони не виживуть без допомоги людини. Українські художники з усієї Європи й України також цього тижня з'їхалися до Бельгії. Там відкрився тиждень українського мистецтва. Що представляють західній публіці? Все бачила Лена Абрамович. В бельгійському Брюгге після довгої коронавірусної перерви знову з'являються туристи та відновлюються культурні події. І ось тут, прямісінько на головній площі міста, відчинилися двері для українського тижня мистецтва. У галереї під головною дзвіницею міста розмістили роботи близько 70 сучасних українських художників. Як тих, котрі живуть в Україні, так і тих, які оселились в Європі. Львів'янка Яна Годзан привезла колекцію картин під назвою «Берегині». І я хочу зафіксувати цих останніх бабусь, які нас оточують на ринку, оточують десь в транспорті. Багато хто їх не помічає. Мені здається, що дуже важливим є якраз їх якось зафіксувати, їх останні образи. А потім ми прокинемося в світі, де немає жодної такої бабусі, а є просто жінки в джинсах, у футболках, в куртках, які вже не знають українських пісень і традицій, не печуть пиріжки і так далі. Зникнути невдовзі може й британська королева. На одній із картин вона серед наших бабусь, обличчя яких виконані в стилі ляльок-мотанок. Як і Єлизавета ІІ, вони бережуть традиції нації. На іншій картині під назвою «Червона доріжка» зображення жінки, які спостерігають за всіма біля під'їзду. Там вони багато всього знають про нас, дивляться, в чому ми вдягнені, куди йдемо. Такі відеокамери. Кожен має свій характер абсолютно. Колекцію картин на виставку привіз Луцький музей Корсаків. Представили зразки сучасних робіт з усіх 7 шкіл українського мистецтва. Це одеський мистецький осередок, багато сонця, впливу моря. Тут західний осередок. Вони відрізняються своєю декоративністю, своєю контрастністю в колористиці, своєю близькістю до Європи. Цьогоріч не всі картини можна придбати. Деякі вже стали музейними експонатами. І їх сюди привезли, аби ознайомити європейців із сучасним українським мистецтвом. Це дуже хороша нагода показати європейцям, що ми з одної з ними сім'ї, одного духу. І саме головне, що Україна – це не лише вишиванки, віночки, і гопак, і бокс, і футбол, а що українські митці, вони йдуть в ногу з сучасним світом і можуть конкурувати на найвищому рівні.
Картини українських художників, які виставляються в Європі, привезла празька галерея «Артмайстер». Частину виставки виділили також для митців із Сходу України. Проєкт назвали «Червоні лінії». Такий з'їзд наших митців у Брюгге влаштовують уже 20 років. І цього разу, кажуть організатори, він наймасштабніший. Ці місцеві жителі дуже вдячні. Я розповідаю про країну, про яку у них дуже мало інформації. Через мистецтво пізнається країна. Із Брюгге Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Друзі, на цьому у мене все. Більше інформації традиційно на нашому сайті подробності.ua. Завтра не пропустіть подробиці тижня з Олексієм Ліхманом. Я ж бажаю всім гарного вечора і до зустрічі.